что касается имплементации решения минских договоренностей, вот договорились прекратить огонь 21 числа, где гарантия, есть ли вообще гарантии того, что со стороны оккупантов не начнется стрельба по украинским позициям? Бути на 100% впевненим я б не був таким впевненим, але принаймні в механізмі, який вперше це пробували випрацювати, тому що там в заяві перше, що роблять сторони, це публічно оголошують про те, що вони будуть дотримуватися тих. Друге, там в механізмі передбачено дисциплінарна і відповідна відповідальність осіб, які порушують режим тиші або провокують порушення режиму тиші. Один момент, на який мушу наголосити. Якщо противник починає обстріл, українська сторона у відповідності до протоколів про відведення важких середніх озброєнь, танків і мінометів реагує на це. Тобто, те, що хтось говорить, що українська сторона не має права відповідати на обстріл, це неправда. Цього ніде немає. Ще раз наголошую, якщо порушується документ, українська сторона має право відкрити вогонь на відповідь. Тепер щодо дальшого. Перше спробували поставити ситуацію, як здійснювати заходи соціально-гуманітарні, ремонтувати місто, розбирати фортифікаційні споруди. І в цей час прийняли рішення про призупинку обстрілів. Це означає, що не можна ж ніякі роботи робити. Як ти будеш роботи робити, коли йде обстріл? Тому якби спробували виробити такий зв'язаний механізм, який буде стримувати противника від активних збройних дій по линии фронта. Роман, и еще один вопрос. Вот сегодня вы договорились также об обмене пленными 208 на 69. Почему с нашей стороны мы отдаем больше, а получаем меньше? Ну, справа в тому, що є принцип всіх на всіх. Тут треба пам'ятати про те, що рано чи пізно буде обмін всіх на всіх. Що стосується цифри, то ці прізвища обговорюються, підтверджуються, верифікуються і так далі. Воно може вестися 1 на 1, 2 на 2, 1 на 8. Це в принципі не має значення ніякого. Має значення принцип всіх на всіх. Що зараз робиться? Реалізується якби початковий принцип всіх встановлених на всіх встановлених. Бо на сьогоднішній день ми не можемо сказати, скільки достеменно точно знаходяться людей в полоні, засуджених, затриманих і взагалі скільки їх там. Треба мати на увазі, що ця цифра 69 стосується тільки тих, хто перебуває на території ОРДЛО, тобто це Донбас окупований. Сюди не входять поки що наголошую, бо не знаю, з ким веду розмову. Ні ті, хто знаходиться в Криму, не входять, ні ті, хто знаходиться в Росії, ні моряки не входять у цю цифру, це доповнено. Ті йдуть по окремих перемовинах і так далі, а по декому в перспективі будуть перемовини і так далі. І Роман, Да, и последний вопрос. Вот скажите, когда будет следующее заседание трехсторонней контактной группы? Известна ли уже дата? Попередньо планується 31 числа. У нашего гостя есть к вам вопрос, вот он хочет вас задать. Романе, а із нашої сторони теж жителів ОРДЛО ми міняємо, чи і росіян засуджених також міняємо? В ці 208 входять росіяни, засуджені в Україні, да, чи ні? Это вопрос от Павла Жебрівського, Роман. Я чую, що це Павло Іванович, я по голосу чую. Значить, серед цих 208 чоловік є росіяни, і серед тих 60 є тільки громадяни України. Там немає тих, хто, але там серед них є люди, які є родом з зони, яка нині окупована, і з материкової України. Тобто є і такі, і такі. Більше того, українська сторона вчора заявила, що буквально сьогодні ми можемо почати обмін на тих, хто очищений в правовому відношенні. Тобто
вони пройшли всю необхідну стадію слідства, засудження, перебування в ув'язненні, і як одна, так і друга сторона могла зробити обмін. Цікаво таку штуку, що на це погодилися навіть ті, хто був від Луганська і Донецька. Але це було заблоковано представником Росії в трьохсторонній контактній групі. Але не дивлячись на те, що це було зроблено, все-таки розуміючи, що серед цих 69 є ті, де правова чистка ще буде йти там до 3 тижні по місяцю, то ми прийняли це правило, розуміючи, що ця кількість встановлених буде замінена в визначений період. Спасибо. Это был Роман Бессмертный, представитель Украины в подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске. С нами на прямой связи по телефону.